приїзд Порошенка у Коваль. Перед грантом падали жовто-блакитні стяги, там мліли люди. Охорона воювала із пенсіонерами та з журналістами. Людей відганяли від сцени, а Майдан в центрі міста оголосили режимним об'єктом, на який можуть зайти тільки запрошені. А запрошених звозили сотнями. На людей, які принесли плакати проти Порошенка, напали агресивно налаштовані молодики. Плакати порвали, а тих, хто їх тримав, шарпали та погрожували. Центр Коваля перекритий звідусіль, сюди не приїхати і не пройти. На кожному провулочку правоохоронці, СБУшники. І це о 10-й ранку, ще задовго до приїзду Порошенка. А це по обіді. Силовиків ще більше і виглядають ще колоритніше. Каски, зброя, бронежилети немов зійшли з якогось американського блокбастеру. Коли бачиш таку армію спеціально підготовлених чоловіків, озброєних до зубів, виникає запитання, чому у нас не виграна війна? І чому усі ці броніки та зброя зараз не на території розмежування, де вони так необхідні, а тут, у Ковалі? Тут сьогодні чекають на приїзд Петра Порошенка. Встановили сцену, зігнали кільканадцять автобусів з правоохоронцями, прибули також десятки автобусів з вдячними бюджетниками. Що вже нікого не дивує. За часів турів Порошенка Україною возити за собою масовку стало доброю традицією. І ось настав цей час тригодинного стояння в очікуванні Порошенка. Порожній майдан в Ковалі швиденько заволікають люди. Центр міста поділений на сектори. Перед сценою, так би мовити, віп-ложа. Це для тих особливих шанувальників, яких привезли в оцих от автобусах. Іншим тут стояти зась. Не пускають ані журналістів, ані самих ковальчан. Жодна пташка не пролетить, якщо її не затвердили хвалити гаранта. Але є, я як громадянка, згідно Конституції, маю право вільно пересуватися містом. Я як представник преси можу відвідувати будь-яке. Дивіться, що це за люди, дивіться, скільки людей, які запрошені, це що, день народження? Працівники Служби безпеки України, коли побачили, що ми намагаємося поспілкуватися з людьми, вдалися до більш кардинальних мір, до силових, і робили усе можливе, аби затулити плечима камеру, щоб не можна було відзняти їхніх дій. А що, вас не пускають? Ні. А чому? Бо ми ковальські. Ей, хлопці, будь ласка, я не буду нікуди, ви мене ще пересаджувати будете. Маємо права однакові, ви тут стоїте і я маю право. Я не можу з вами пройти, тому що я маю право тут стояти. Я нічого не порушила. Я... Заберіть від мене руки. Я перепрошую, я стою, нічого не порушую. Я нічого не порушую. Почекайте. Будь ласка, допоможіть хто-небудь, вони на мене нападають. Заберіть від мене руки, я нічого не порушила. Будь ласка, хто-небудь, допоможіть. Заберіть від мене руки. Заберіть від мене руки, я нічого не порушую. Будь ласка, з нами. Вони суперечують. Заберіть від мене руки. Що ви робите? Йдемо. Хіба зараз виконуються закони України? Хіба зараз когось карають за напади на журналістів або ж перешкоджання журналістській діяльності? А тим часом у натовпі в очікуванні Петра Порошенка злітають донизу прапори України, які принесли з собою ті, що удостоїлися сумнівної честі стояти під сценою, де виступатиме президент. Такі випадки, відзначимо, відбуваються постійно, де їздить Порошенко. Цей прапор злітав протягом цілого вечора, сповзали і сусідні. Їх змушені були прив'язувати до металевих прутів, на яких вони трималися. Люди почали виймати плакати з написами «Проти Порошенка», але з'явилися тітушки і почали рвати плакати і бити людей. Ви справжні молодці! Молодці, поаплодуємо тим, хто є на площі. Дякую вам за те, що ви такі. А поки в натовпі тітушки б'ються з громадянами, душаться у тісноті бабці, які живуть на 1500 гривень пенсії, Петро Порошенко на сцені поринув у прекрасне майбутнє, де він знову президент. Кожен з нас буде відчувати, що наше життя змінюється.